Всім доброго дня! З вами я, Аза Шульга, і наша рубрика нашого проєкту «Star Woman and Man». І ми сьогодні поговоримо про команду, яка сформулювалася на проєкті, а саме поговоримо про фотографа, а також команду, яка опікується зняттям відеокліпів. З нашим фотографом ми познайомилися на першому сезоні проєкту, але, звісно, ми були знайомі трошки раніше, але завжди, мабуть, є результат, є дія, коли ми бачимо гарних жінок, неймовірних, гарні героїні зі своєю історією. Є дуже багато цікавих сюжетів, неймовірних, запам'ятовуючих таких історій. Тому, мабуть, та людина, яка повинна вас відшукати, вона обов'язково знайде вас. Отож, до мене підійшов Олександр Коротич і сказав, що я готовий піти на другий сезон і вважаю, що я вже в команді, якщо ти, звісно, зацікавлена в цьому. Для мене це дуже було важливо, тому що такий професіонал, як Олександр Коротич, він дуже має такий серйозний професіоналізм в своїй сфері і дуже відповідально відноситься до кожної відеозйомки. Він виїжджає на локацію, фотографує, попередньо зустрічається з героїнями та героями, дізнається їх ближче. А дуже важливо, щоб людина почувала на відео і фотозйомці дуже себе комфортно. Тому тут відігравала роль навіть не та апаратура, яка є, да, тої людини, але ще відігравала роль, яка це сама людина. Для мене дуже важливо, щоб ця людина була простою. І саме такою є Олександр Коротич, і дуже просто і легко відноситься до будь-яких труднощів, які, звісно, можуть складатися якісь форс-мажори, або переноси, або зміни часу, тому що всі наші герої-героїні дуже такі успішні і впливові люди, в якій є дуже такий насичений свій графік, але ми всі разом справляємося і йдемо один одному на зустріч. Щодо кліпмейкерів, яких команда склалася, тому що хотілося більш серйозніше підійти до цього питання, щоб було дійсно розписано сюжет. Хотілося, щоб це було дуже якісно, цікаво і дійсно професіонали, які вже мають досвід і не один рік. І оскільки наш проєкт в першому сезоні стартував, ми бачили, коли героїня або герой зустрічалися в якійсь локації, обігрували, показували себе, таку романтичну, цікаву натуру. Але, як по мене, дуже було така планочка, це був перший, да, етап. Ми вже прокрокували далі, і для мене обов'язкова планочка ця повинна повишатись. Тобто був один рівень, а далі ще треба ще трошечки зробити крок. І обов'язково ми повинні розвиватися, рости, працювати над собою насамперед.
І тому я розпочала свої пошуки, пошуки шукала і у нас, і шукала, і коли навіть виїжджала на змагання, паралельно проходили якісь зустрічі, шукала цікавих людей, були переговори, одні, другі, треті, були бажаючі. Але інтуїтивно, мабуть, для саме мене було дуже важливо відчути, що це саме твоя людина, твоя команда, що тобі просто спілкуватися, що вона розуміє, що вона за ідею. І тому так склалося, що я потрапила на змагання до Києва. І з Києва, звісно, вже наші земляки, черкащани, сказали: слухай, а ось є тут дуже надзвичайно талановита людина, вона саме з Черкас, але вона знаходиться в Києві. І ще людина друга, вона теж, в принципі, вона перебуває в іншому місці, але зараз вона в Черкасах. Тому я вважаю, що тобі, мабуть, із ними буде дуже цікаво поспілкуватися. І ось так трапилося, що я такий шлях довгий, який проходив, я приїхала саме назад до свого міста, до міста Черкаси, зустрілася з цією жінкою. Ну, ми домовилися, що тільки в фіналі ви дізнаєтеся про них. І хочу сказати велике дякую за перший неймовірний відеокліп, тому що відеокліп був сповнений з історією, моєю історією, тому що моє життя наповнене любов'ю до бойових мистецтв. Не тільки до спорту, а саме до бойових мистецтв, тому що тут є така гармонія, дисципліна, це мудрість, легкість, працювання над собою. Дуже такі талановиті люди, які завжди працюють над собою, крокують далі. Тренування, це збори, це змагання. І для мене, звісно, це дуже важливо було об'єднати, коли об'єднується краса, об'єднується і бойове мистецтво. І, звісно, для дівчини дуже важливо об'єднувати, якщо ти дівчина, як і жіночу сторону, так і сторону бойових мистецтв. Треба трошки так розділятися. Тому всі наші відеокліпи – це якась невеличка така історія, або історія, в якої герой або героїня хотіла побувати, і вона перенесеться в цю казку, або це саме особиста історія, як пісня. Тобто вона пишеться завчасно сценарій, дуже багато інформації опитується, що любиш, які пісні, які фільми, бачення тих любимих кольорів, які ти обожнюєш, да? Як ти дивишся на життя. Тому це дуже такий новий для мене таке відчуття, що це нове, але це нове надзвичайно сильний підхід до зняття, до праці тих самих відеокліпів, до підходу самого. Все надзвичайно змінилося, змінилася команда, вона така дуже комфортна. Тому дякую всім вам, що ви разом зі мною. А ми вже побачимось з вами наступного разу, наступної п'ятниці. Нагадую, що повтор по неділям. І мене можна буде знайти в Фейсбуці Аза Шульга або Інстаграм Аза Шульга. На Фейсбуці є окремо сторінка AS Project. Будь ласка, пишіть, що вам цікаво, які би рубрики ви би хотіли, щоб ще відкрилися. А також, яку
якого або яку героїню або героя хотіли побачити в нашому проєкті, і який сценарій би вам би хотіла бачити. А я прощаюся з вами я, Аза Шульга, АЕС, і до скорої зустрічі.